Таким чином, вирізати неприпустимо. Тобто тут при формуванні вийомок є своя покрокова послідовність. Якщо її порушувати, виникатимуть ось такі численні дорізи, які призводитимуть до великої кількості бруду та неохайності. Для того, щоб надійно уникнути бруду, небажаних зламів і сколів, вам обов'язково потрібно на початкових етапах не працювати по занадто тонких гранях. Потрібно прокласти для себе додаткову другу лінію за вже наявною розміткою. І вправлятися виключно таким чином. Лише тоді, коли ви опануєте саме такий порядок дій, тепер вже можна поступово переходити до безпосереднього виконання подібних робіт, щоб у результаті вони були максимально чистими. Якщо ви не будете дотримуватися цього порядку, тоді у вас буде багато помилок, сколів і, одним словом, буде брак. Тому потрібно саме так підходити до цього питання. Зіркою виходить набагато чистіше. Це пояснюється тим, що розпочинати процес обробки безпосередньо по дуже тонких гранях є надзвичайно складним завданням навіть для досвідченого майстра. Уважно стежте за порядком виконуваних дій. Два невеликі та вузькі прорізи. Один підріз. Давайте ми змінимо черговість дій. Виконаємо проріз. Тут необхідно виконати два точних підрізи, щоб правильно завершити цей етап роботи. Саме так, усе абсолютно вірно. Такий порядок дій є цілком і повністю допустимим для нас. Проте варто враховувати, що такий встановлений порядок виконання робіт є цілком допустимим лише при ідеально прямолінійних діях, тоді як при роботі на складних радіусних поверхнях можуть виникнути певні технологічні проблеми, тому набагато краще буде поступово адаптувати власну техніку не за схемою два прорізи і один підріз, а спочатку робити один проріз, потім другий проріз і вже безпосередньо на нього виконувати фінальний етап роботи. Два підрізи.
Докладно поясню порядок виконання таких виїмок, щоб були чисті. Якщо все-таки людина налаштується спочатку виконувати, слухайте уважно, завжди існує при утворенні таких виїмок слабкі та сильні сторони, а також кут нахилу вашого робочого ножа. Перше. Існує слабка сторона. Перший. Умовно друга. Сильніші сторони. Є стороною цього. Чому? Тому що якщо перший проріз для утворення виїмки тут робиться з цього боку, ймовірно, що цю частину ми що зробимо? Зламаємо! Точно так само з цього боку, але тут є більш закріплена частина. З цієї причини перший проріз ми повинні робити з сильнішої сторони до слабшої, а саме. І також звертаю увагу, рука не повинна бути піднята ось так. Ніж не повинен так стояти. Ніж потрібно нахилити. Занурили п'яточко. І зробили легкий, не надто глибокий нахил. Є. Ось, витягнули. Якщо з цього боку ми зараз будемо виконувати певні маніпуляції, виникне дуже велика ймовірність, що ми просто-напросто можемо це зламати. З цієї причини дію зараз потрібно виконувати з сильнішої сторони до слабшої. За умови, що ніж знову ж таки ми не ставимо так, а робимо нахил. Клацання. Так само. У цьому випадку з більш слабкої сторони ми не виконуємо дію, а з більш сильної сторони виконуємо. Акуратно. Легенько заходимо, нахиляємо кість. І дуже акуратно. Здійснюємо підріз. Тоді у вас виникає чистий різ та чисте примикання всередині. Утворивши виїмки, необхідно їх доповнити якоюсь пташкою. Було б бажано цей носик підкоригувати у даній дії вашого прапавця. Простягати тут служб не треба. Цього буде достатньо. Зафіксувати шпилькою та трохи нахилити. Також внутрішню виїмку ви можете урізноманітнити не лише пташкою, а й взявши, підібравши невеличке радіусне стамесько на півкругле коротке коротиш. І зробіть таку відмітку у вигляді радіус. Однозначно застосовувати як деталізацію і при насиченні орнаменту. Рука має бути максимально розслаблена і бути відрізаною.
Якщо виїмка трохи більша, відповідно тут, у цих кутах, можна розташувати такі ж самі пташки. Потрібно пробувати різні варіанти. Загально прийняте поняття геометричного різьблення, коли утворені виїмки, зверху у нас розташовується такий собі ромб. Стандартне геометричне різьбляння передбачає виконати тут. Це просто ростин, але суто рекомендаційно. Бажано підняти прорізний прапорець. Здійснити. Проріз. Далі вам необхідно ретельно підібрати відповідну невелику стамеску зі скошеною кромкою, спеціальну кутову та зробити елементарні дії. А саме встановили, ставиться трошки, протягнули. Разів. Другу дію необхідно протягнути трохи далі. Розтягую далі. З цього боку. Підняли нарізний прапорець з нахилом. Відділили легкими діями. Відповідно, почистимо. У вас починає виходити елемент. Ми продемонстрували верхню та нижню частини цього носика. Ставимо і з'єднуємось. Перевернули. Нарізаний прапорець з нахилу. Коли ваш елемент виходить естетично привабливим і нестандартним, тоді загально прийняте для кожного з нас поняття одна лінія. Це друга лінія, номер 3. 4. Якщо перший проріз ми здійснюємо всередину, отже, цей проріз не може йти сюди точно, також має здійснюватися всередину. Так само і два наступні елементи ми направляємо всередину. Рука в цьому випадку не простягається. Також встановили та зробили нахил. Наклон.
В даному випадку ви перед собою спостерігаєте стандартне рішення геометричного різьблення. На цьому вона фактично зупиняється. Але далі я б сказав, що рекомендував би на всі 100% зробити цей нахил. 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 А на прорізану лінію здійснюємо шляхом нахилу і бріз. Субтитри зроби. Тоді цей елемент сприймається цікаво, але згодом потрібно ще деталізувати. Різ. Цей інструмент являє собою напівкруглий каратиш, що вирізняється вигнутою формою та вкороченою довжиною для зручності у роботі. І в прорізану лінію штрих. Утворили такий напрямок. Дивимось далі уважно. Встановили на тіло. Підняли вгору. Ми підібрали спеціальну маленьку кутову стамеску з гострим скошеним лезом. І виконуємо дію. Перша дія. Спочатку ми заглядаємо всередину і чітко вказуємо правильний напрямок. Перевернули. Будьте дуже обережні, акуратно. Нарізаємо гірше. Шнитов. Усунули деякі. Ми пров'язали в обов'язковому порядку. Нам потрібно до центру. Зробити. Ось розтино. Тобто нам необхідно видозмінювати існуючу геометричну фігуру. Цей порядок потрібний однозначно. Трансформація видозміни геометричних фігур повинна однозначно застосовуватись. Тоді ваша композиція в сукупності та у поєднанні буде сприйматися інакше.
Якщо ми додатково зробимо ще 2 додаткові розрізи, тоді цю дію ми виконаємо спеціальним чином. Щоб ви на власні очі побачили, в чому саме полягає ця суттєва різниця. Тоді буде дуже добре, зрозуміло і видно, що елемент почав сприйматися інакше. Найбільш простий та ефективний метод просічення – це просто використовувати звичайну кутову стамеску. І таку дію можна виконати, рухаючись чітко прямолінійно, або ж можна спробувати трохи зробити плавний вигін. Якщо виконувати роботу прямолінійно, це буде виглядати ось так. Для чого ще застосовується на початковому етапі, наприклад, умовно кутова стамеска, щоб вам полегшити дію. А саме тепер можна взяти нарізний прапорець з нахилом і наявну виїмку. Просто зробити нахил. Так набагато легше виконати дію у перших кроках, ніж спочатку виконувати тут. Так, набагато легше. Утворили напрямок. Що нам тепер потрібно? Необхідно нам тут здійснити проріз. Впевнений. Родимо. Проріз. Взяли собі кутову стамеску. 90 градусів. Коротун короткий. Або з суцільною кромкою, або рівно. І тут зробили поворот. Можна розвивати далі, але ось тут ось злегка вигнемо. І тут трохи вигнемо. Отже, у нас вийде досить привабливий декоративний елемент. Але якщо це на цей елемент ми додамо в однозначному порядку, як ми використовували дію тут? Щоб показати напрямок, візьмемо цю маленьку кутову стамеску, коротку, і виконаємо наступний крок. Легкий тичок. Піднімемо також далі нарізний прапорець із нахилом. Виходить, що тепер наша композиція іще доповниться при існуючому порядку, коли у вас вже утворена фігура. Давайте ми додамо лише 2 прості дії. Порушимо цілісність наявної фігури. Тоді автоматично у вас змінюється.
Давайте підсумуємо. Набір із 4 стамесок за лінійкою Адольф Юрієв, який складається з прорізного прапорця, нарізного прапорця з нахилом, кутової короткої стамески, коротиша та радіусної напівкруглої стамески коротиша. Але для того, щоб створювати те чи інше різноманіття орнаменту, в будь-якому випадку необхідні 4 предмети. Поступово, поетапно. Як правило, додають усі наступні стамески і до них додають усі подальші. Сама наявність такого інструменту відкриває перед нами надзвичайно широкі можливості для перетворення і глибокого насичення кожної деталі. Різностороннього орнаменту. У цьому конкретному випадку ми детально розглянули лише невелику ділянку нашої розмітки і наочно продемонстрували цілком нескладні маніпуляції. Як ви вже і самі чудово розумієте, якщо ми надалі використаємо значно більшу кількість різних стамесок, то вони фактично будуть ще сильніше насичувати саме цей орнамент.